25 листопада 2014 року набув чинності Закон України про внесення відомостей до деяких законодавчих актів щодо визначення кінцевого вигододержувача юридичних осіб та публічних діячів. В ході цей термін було змінено на термін «кінцеві бенефіціарні власники, контролери юридичної особи». Зокрема, цим законом передбачено внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб-підприємців про кінцевих бенефіціарних власників, контролерів юридичних осіб. Під цей закон і попали наші громадські об'єднання та первинні профспілкові організації зі статусом юридичної особи. Попереднім законом було визначено термін подання цих відомостей у формі реєстраційних карток до 26 травня 2015 року. Оскільки всі не встигли подати такі відомості, то цей термін було продовжено до 26 вересня 2015 року. На що я хочу наголосити увагу, що законодавець визначив імператив, що якщо у разі неподання зазначених відомостей, відповідно до Адміністративного кодексу України можуть бути передбачені штрафні санкції від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.